Вітаю вас, друзі! Сьогодні у соцмережах із подачі росіян багато обговорювали ймовірне енергетичне перемир'я між Україною та так званою Росією. Я маю повідомити, що саме росіяни перші почали це говорити, що, мовляв, їм начебто заборонили удари по енергетичній інфраструктурі України, і багато людей повірили у цю новину. Станом на зараз офіційних підтверджень цьому немає. І, наскільки мені відомо, навряд чи така домовленість дійсно була досягнута, хоча іще не можна нічого виключати найближчим часом. Росіяни не демонструють свого бажання завершувати російсько-українську війну, і навіть якщо теоретично вони погодяться на якесь обмежене перемир'я, вони його обов'язково порушать. Пам'ятайте про це. Тому що я нагадаю, що у нас вже було енергетичне перемир'я, коли Україна не атакувала російські об'єкти енергетики, але росіяни цього перемир'я не дотримувалися. І продовжували, звісно, із меншою інтенсивністю, але бити по наших об'єктах енергетики. Зокрема, я виписав спеціально, щоб не забути, 15 червня 2025 року росіяни завдали ударів по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. І тоді зірвали оце так зване енергетичне перемир'я. Тож я вас закликаю, друзі, із холодною головою оцінювати усі оці вкиди, усе, що зараз несеться у соціальних мережах, і поки немає офіційних повідомлень, не зважати на таку інформацію. І ще більше допомагати українському війську, тому що саме українська армія є тією силою, яка здатна дійсно принести мир на українську землю. І ніяк інакше. Ну а що стосується звичайних простих росіян, то вони останнім часом усе частіше кажуть про те, що треба завершувати війну. Ну, естественно, интересует вопрос, когда закончится у нас СВО. Звісно, така позиція далеко не в усіх росіян. Значна, якщо не більша частина російського населення усе одно вперто підтримує війну проти України, підтримує воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду. Але реально усе частіше можна почути і отаке. Нет, уже достаточно войны в России. Хватит. Пора бы и порадоваться россиянам. Доколе. Точка. Наверное, знак вопроса, все. Причому найчастіше проти війни виступають саме ті росіяни, яких вона безпосередньо торкнулася. Наприклад, деякі російські солдати записують відповідні відеозвернення і їхні родичі. Але переважно це ті, хто не можуть знайти своїх рідних. Обращение к президенту: Владимир Владимирович, прекращайте все вот эти вот войны. Сколько можно уже? Может, хватит уже войны? Может, хватит уже крови? Может, хватит уже жертв? Але по-справжньому хочуть припинення війни росіяни тільки тоді, коли до них наближається український дрон. Тому я закликаю вас негайно задонатити на Русоріз. Заради мирної ініціативи, звісно, реквізити є в описі. Друзі, закликаємо вас невпинно донатити на Русоріс і Опторіс, а також усі проекти фонду, бо кращих дронів, ніж від спільноти Стерненка, нам не приходить ні від кого. Ну і не забувайте про підписку на канал, це також важливо для вас, дрібниця, а мені буде приємно. І тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар, щоб цей випуск побачили якомога більше людей. Нещодавно сталося дещо, насправді неймовірне, якщо казати про так звану Російську Федерацію. У Самарській Думі один із місцевих політиків, щоправда, він відносить себе до опозиційних, виступив із трибуни і закликав негайно припинити війну проти України, тому що вона шкодить самій так званій Росії. Але ви не подумайте, він не наш симпатик. Чтобы незамедлительно прекратить войну в Украине, депутаты должны разделить с президентом Путиным ответственность за провал СВО. А конкретнее, за недостижение заявленных целей СВО в течение 4 лет, свержение ненацистского режима Зеленского. Мы не можем победить Украину, водрузить знамя победы на здании Рады в Киеве, например. На моє велике здивування, йому ніхто не перешкоджав під час виступу, йому не вимикали мікрофон. Єдине, що не дали договорити тоді, коли закінчився час по регламенту. Але потім росіяни, які були присутні у залі, його категорично засудили та закликали покарати. То, что сегодня было сказано здесь, в этих стенах,
Это, знаете, это просто-напросто преступление. Які основні причини того, що деякі росіяни замислюються, якщо по відношенню до них можна казати слово замислюються, про завершення російсько-української війни? Ну, звісно, це українські удари по російській території. Коли росіянам страшно, то вони вже війну не люблять. Вот мы сидим в туалете. Мы сидим в туалете. Мне страшно. І ще одна причина, яка змушує росіян думати про те, що війна – це, напевно, погано і варто було би її припинити, а подекуди вони навіть називають її проклятою – це величезні втрати російської армії, яка продовжує здійснювати м'ясні штурми і інколи навіть використовує пінгвінів. Так, знову на фронті помітили іще одного, і він не вижив. Потери-то они есть. Сколько ребят наших полегло. Ни за что. Дуже поганою вважають війну і ті російські окупанти, які добровільно пішли на неї за гроші, які підписали контракти, але потім їх російська держава кинула із виплатами. Вони не розуміють, за що ж вони тоді воювали. Зачем мы вообще воюем-то? Если нас не выплачивают, ничего не делают вообще. Я вообще-то понять, зачем мы воюем-то? Ноги там теряем. Вот у меня сейчас единственный вопрос. А за что я воевал? Він воював за чемоданчик Владіміра Путіна та за те, щоб наблизити так звану Російську Федерацію до глибокої економічної кризи. І це третя причина, через яку росіянам усе менше подобається війна. Коли у них стає менше грошей, вони починають здогадуватися. Російсько-українська війна безпосередньо вже торкнулася і тих росіян, які не йшли добровільно воювати, у яких немає рідних та близьких, які пішли воювати проти України, але це вдарило по їхніх гаманцях. Нещодавно у Алтайському краї росіяни вийшли на одиночні пікети у зв'язку із погіршенням економічної ситуації та зростанням цін на проїзд. Ціни ростуть не тільки на проїзд, до речі, особливо з Нового року. Ой, кошмар какой-то. Дорого. Эти сыр сертаки я очень люблю, был 169, стал 269, на 100 рублей вырос в цене, это почти 60%. Нормально огурцы полкэса? С каких пор у нас салат огурец-помидор стал считаться деликатесом? Я думаю, що війну проти України менше будуть підтримувати і представники малого бізнесу так званої Росії. Ну, точніше, колишні представники, тому що багато малих підприємств зачиняються. У меня закончились деньги, и мы закрываем кофейню на Чехова. Это последняя неделя работы. Мы разорены. Я должна в месяц платить где-то 1,5 миллиона налогов. Ми не очікуємо, що росіяни вийдуть на протести і будуть закликати зупинити війну проти України. На так званій Росії усе відбувається дещо інакше. Росіяни дуже довго терплять, а потім організовують безжальний, беззмістовний, кривавий бунт. І ми зичимо так званій Росії саме це. Росіяни на це заслуговують. Пока идут боевые действия, пока идет спецоперация, народ терпит. Чем ближе мир, тем больше народ будет высказывать все, что накопилось. А накопилось... Мама, не горюй! Росіяни могли би жити у процвітаючій країні без економічних проблем, яка би дбала про них, але це тоді б були не росіяни. Їм таке не потрібно. Їм потрібно тільки нападати на когось, вбивати. І саме тому росіяни і не планують зараз зупинятися. Вони фанатично мріють знищити Україну, тому відмовляються від будь-яких мирних ініціатив. Відмовляються також і від зустрічі Владіміра Путіна та Володимира Зеленського, тому що ця відповідь – це фактично відмова. Если Зеленский действительно готов к встрече, то мы приглашаем его в Москву и при этом гарантированно обеспечим безопасность его и необходимые условия для работы. При цьому керівництво так званої Російської Федерації чудово усвідомлює, що у них є значні економічні проблеми, але вони не поспішають зупинятися, бо вони переконані, що зможуть за 2-3 місяці остаточно зламати українську оборону. До слова, вони казали те саме і ще 2 місяці тому, і перед тим, і до того. Проблемы ВСУ очевидны, это не секрет, это всем понятно.
И обвал фронта действительно не за горами, поэтому... Тому ми із вами не повинні мати ілюзій. Так, росіянам усе менше подобається війна, вона стає усе менш популярною, але усе ще підтримка агресії проти України на досить високому рівні. Потрібно багато часу для того, щоб критична маса тих, хто виступає проти війни на так званій Росії, суттєво зросла і могла впливати на ситуацію. Потрібна глибша криза всередині так званої Росії, і сили оборони України працюють над тим, щоб вона поглиблювалася. Та нам із вами потрібно допомогти нашому війську. Потрібно більше дронів камікадзе для того, щоб росіяни несли більші втрати, для того, щоб і економічне навантаження на російський бюджет ставало більше, для того, щоб росіяни страждали і їх розривало. Тоді вони точно не захочуть війни. Высокоточность дронов как ударного средства. Ну, когда оно в тебя прилетает, ну, это просто, человек пополам, и все. Тут шансов нет. Для того, щоб шансів не було як у російських шахедів, так і у самих російських солдатів, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 172 нових FPV. Сили оборони Півдня висловлюємо щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також небайдужим людям, які на систематичній основі долучаються до збору коштів за надання нам 30 зенітних FPV-перехоплювачів. Разом до перемоги! Ми, підрозділ «Реквієм Груп» Сил спеціальних операцій України, щиро дякуємо Сергію Стерненка та всій його спільноті за надані нам чудові FPV-дрони та оцей носій для ретранслятора. За допомогою цього обладнання ми будемо ще краще нищити русню і наближати нашу перемогу. Дякуємо вам. Слава Україні! Екіпаж Панама батальйону безпілотних систем 1-ї ТРО дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за регулярну підтримку нашого екіпажу. Цього разу ми отримали від спільноти 40 чудових дронів «Опторіс», які допомагають нам виносити артилерію, логістику, а також піхоту противника на надважкому Покровському напрямку. Друзі, закликаємо вас невпинно донатити на Русоріс і Опторіс, а також усі проекти фонду, бо кращих дронів, ніж від спільноти Стерненка, нам не приходить ні від кого. Разом до перемоги сподіваємось на вашу подальшу підтримку. Продовжуємо Русоріс. Знаєте, є одна дуже проста закономірність. Чим більше росіяни вигрібають, чим більше вони дохнуть, чим більше у них проблеми, тим більше вони хочуть миру, тим частіше вони виступають проти війни. Тож для того, щоб миротворчі настрої на так званій Росії поширювалися, продовжуйте й далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.